коли нас привезли в суд, а они его, ну, завсёды наставили до стенки тваром, то бок, и казали там не поворошиваться. В суде потом зашёл некий, ну, я не ведаю, кто он, той, який здымал у нас на пікеті, і він каже, може їх уже чіпляють, нехай там ходять, а той, який нас причепив, дядя Володя його позивний такий був, і він казав, що я ведаю, їх зараз отшепиш, один побіжить палить, другий у прибиральню, потім хер зловиш. Ось такими словами він нам казав.